З нами на зв'язку Ірина Соломко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Нью-Йорку. Ірино, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, яка інформація є станом на зараз? Чи завершилося засідання? Які заяви там лунали? Звичайно, як країна-агресор намагалася виправдати, аргументувати свої дії? Так, засідання вже закінчилося. Насправді воно було досить швидким, але от ви забули зазначити, що насправді цього разу найбільш такою інтригою цього засідання все ж таки це було участь в ньому Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії. І вчора він полетів до відповідно до Нью-Йорка. І, звичайно, це така велика новина на полях ООН, тому що окрім сьогоднішньої участі в цьому засіданні, також завтра очікується його участь в міністерському засіданні Ради безпеки щодо ситуації в секторі Газа. А також очікується його прес-конференція. Тому, в принципі, так намагаються вони тут багато зробити новин довкола його приїзду відповідно. А що стосується все ж таки цього засідання щодо присвяченого Україні, то як ви зазначили, так насправді було присвячене надання зброї відповідно заходом Україні. Я нагадаю, що в принципі це така стандартна схема Росії, коли кожного разу після того, як західні країни скликають засідання Ради безпеки, відповідно Росія скликає власне засідання, на якому вона говорить про те, що Захід поставляє зброю. Цього разу головним спікером все ж таки був Сергій Лавров. Очікувалося, тобто всі були така була інтрига, про що ж він буде говорити, чи згадає, наприклад, Донецьк, та чи зробить це основою такого його виступу, тому що ситуація з ринком Донецьку, та в якого поцілила ракета, вона була якраз нещодавно. Але в принципі він згадав про Донецьк, згадав також Білгород. Він сказав, що так, якраз ці кластерні бомби, взагалі це західна зброя, яка відповідно яку отримує Україна, вона використовується відповідно проти цивільних людей Донецьку та на території Росії. Проте він також сказав, що і це такий головний, можна сказати, меседж, який лунав, і який потім абсолютно розбили інші постійні члени Ради безпеки. Те, що мовляв, тобто головна причина того, що війна досі триває, це якраз це надання західним Україні зброї України. Тобто Росія вважає, що це єдиний такий чинник, і якщо б цього не було, відповідно, війна би зупинилася. В свою чергу, як ви вже сказали, і це лунало і в заяві, і це лунало практично в кожному виступі постійного представника країни-члени Ради безпеки. Вони говорили про те, що насправді надання зброї України західними країнами це абсолютно є законом, і воно гарантовано відповідно статутом ООН, і це є право України на самозахист. Та? І насправді західні країни лише допомагають Україні захищати свою територіальну цілісність та суверенітет. Студія. Так, от ви згадали за Лаврова якраз. Як сприйняли все ж таки те, що він прилетів особисто? В ООН сприйняли це нормально, на жаль, та, тому що, в принципі, це дипломатичний майданчик. Так? Тут, на жаль, є свої правила. Як би нам не хотілося, щоб були якісь заяви або якісь були протести, цього не було. Тобто є такі робочі моменти. Можна помітити, що, наприклад, деякі посли не були присутні в залі засідання, наприклад, та сама Лінда Томас Грінфілд, це посолка Сполучених Штатів про ООН, але вона перебуває зараз в Африці, тобто в неї є такі об'єктивні причини тому, чому вона не тут. В той же час не була присутня посолка Великої Британії про ООН. Дуже часто, насправді, коли Росія скликає саме засідання на цю тему, посли не ходять. Приходять їхні заступники або навіть радники. Тому, насправді, не всі були країни були представлені саме головами місії. Тому, напевно, деякою мірою можна сказати, що це може бути ставлення до того певних країн, до присутності Лаврова, відповідно, в залі Ради безпеки. Ну, тим не менш, всі ж пам'ятають, що Росія незаконно посідає місце насамперед у Радбезі, що вона його просто фактично забрала собі. І от з огляду на це, завтрашній день, коли ви кажете, що Лавров має зробити якийсь виступ, який він може бути ось цей день? Чи будуть його, можливо, бойкотувати? Тому що такі ж історії також вже були, коли Росія намагалася поширювати свою дискредитацію відношення нашої держави, робити дезінформацію, і її виступ її представників бойкотувався.
Насправді, ви маєте на увазі байкотуватися, коли просто посли виходять з зали, чи яким чином ви маєте на увазі? Сергій Кислиця був присутній цього сьогодні, коли Сергій Лавров виступав, тому що сьогодні він виступав практично першим. Та? Тобто, він, оскільки Росія скликала це засідання, то відповідно серед членів Ради безпеки він виступав перший. І тому Сергій Кислиця був присутній. Дуже часто російський представник, коли виступає Сергій Кислиця, або коли виступають представники Сполучених Штатів та або інших партнерів, вони якраз виходять з зали засідання, і маю на увазі постійний представник Росії при ООН Василь Небензя, тобто вони виходять. Але наразі нічого не очікується, очікується, що це буде робоча міністерська зустріч завтра, але я хотіла би теж сказати, що ви говорили про те, як Росія використовує майданчик Ради безпеки, так от, про те, що Росія використовує майданчик Ради безпеки для поширення своєї пропаганди, про це говорять вже не перший місяць самі представники, самі посли, вони на це звертають увагу. І також ви можете зараз, я хотіла би, щоб ви послухали невеличку частину виступу саме заступника постійного представника США при ООН Роберта Вуда, який якраз і говорить про те, що всі ці заяви, всі ці конспірологічні теорії, які Росія намагається поширювати і навіть тут, тобто в них ніхто, по суті, не вірить. Жодні теорії змови та безпідставні звинувачення не перекреслюють того факту, що ця війна почалась з порушення Росією територіальної цілісності України. Це цілеспрямоване прагнення президента Путіна знищити Україну та підкорити її народ, яке продовжує цю війну. Імперіалістичні плани Росії очевидні, і ця зустріч є черговою спробою відвернути увагу від її воєнних злочинів і агресії. Це як підпалювач, який звинувачує пожежників, щоб продовжувати свій злочин. Ну що ж, ось такі думки лунають на полях Радбезу ООН. Нагадаю, що ми дізнавалися найбільш актуальнішу, найсвіжішу інформацію від Ірини Солонко, кореспондентки Української служби «Голосу Америки» в Нью-Йорку. Пані Ірино, я вам дуже дякую. Дякую за те, що дали можливість зрозуміти, що там відбувається. Ну і, звичайно, будемо відстежувати подальший розвиток подій.